Привіт, колеги по цеху, привіт, власники басейнів. Сьогодні ми поговоримо про солегенератори. І це завжди для мене була така непроста тема. Чому? Тому що вони поширені, люди їх використовують, але багато з них навіть не знає, їх солегенератор працює чи не працює. Багато із людей часто питаються: Іштван, а це система, яка чим краща, ніж без неї? Можемо також згадати з вами деякі такі інтернет-висловлювання, що у мене басейн, в якому працює система безхлорна. А виявляється, що у людини працює солегенератор, ну і так далі, і так далі. Поговоримо про поширені проблеми басейнів з соленою водою і як їх уникнути. Додатково ми розглянемо практичні поради, які допоможуть вам підтримувати басейн у ідеальному стані. Ну, принаймні, я так надіюсь. Основні проблеми, які існують або які відомі, якщо я всі не озвучу, прошу дописати в коментарях, і в наступних відео також можемо розібрати їх. В басейнах з соленою водою можуть виникати такі проблеми, як накип, плями та мутна вода. Але більшість цих проблем можна уникнути, якщо знати їхні причини і дотримуватися ефективного режиму обслуговування. Нагадую, я говорю про басейни, в яких існують солегенератори, або яких називають спеціалісти генератори хлору. Проблема номер 1 – накип. Вона, напевно, саме небезпечна, оскільки вона знижує ефективність і термін служби електрогенератора хлору. Якщо ви помічаєте білі хлоп'я на поверхні або дні басейну, це 100% ознака накипу на пластинках уже самого солегенератора. Про види солегенераторів я в цьому відео розповідати не хочу, бо їх дуже багато, але принцип роботи ви, напевно, знаєте, якщо ні, то нагадую. Це ви використовуєте солену воду, не прісну, а солену. На простій мові додаєте у ваш басейн, у вашу воду басейну сіль. І сіль – це натрій хлор. Існує такий комірець чи такий прилад, який разом взаємодіює електроенергії, підключено, так сказати, електроенергія до двох пластин або більше. І він генерує із цієї розчину солі натрій і хлор. Тому ми сьогодні говоримо тільки про саме такі басейни з такою системою. Якщо у нас накип, яке рішення? Регулярна перевірка чи огляд комірок чи ячейок електрохлоргенератора. Це допоможе виявити накип на ранніх стадіях. В описах і інструкціях написано, як очищати. Деякі кажуть, що давайте просто щіткою або ганчіркою стирайте цей накип. Але запам'ятайте, що в цей момент, коли ви використовуєте дуже жорсткі щітки, то ви, напевно, будете і стирати поверхню пластини, і вона спеціальна. Тому краще це робити розчинами. А саме, замочіть пластини на 10-15 хвилин у розчин, такий слабенький розчин, не знаю, розбавлений в 5 разів води до 1 соляної кислоти. Потім ретельно промийте їх чистою водою. Тобто краще це робити хімічно, чим механічно. Які засоби для попередження накипу? Використовуйте спеціальні засоби, що не містять фосфатів та бісульфатів, оскільки вони можуть сприяти утворенню накипу. Також пам'ятаємо про водний баланс. Підтримуйте правильний баланс хімічних показників води, а саме головний показник – це pH, нагадую, повинен бути 7,2 і 7,6. Якщо ці 4 пункти ви часто будете використовувати, або принаймні про них пам'ятати, то у нас не буде такої проблеми, як накип. Різні ознаки плям – це легкі смуги по боках басейну або зміна кольору поверхні і так далі, і так далі. Періодично аналізуйте воду на наявність металів та інших забруднювачів. Нагадую, що метали попадати в воду можуть не тільки з водою, а можуть також попадати в воду басейну із-за корозії, металу, драбини, обігрівачі і так далі, і так далі. Як видаляти плями? Використовуйте засоби, що містять лимонну, аскорбінову або сульфоамінову кислоту. Це такі дуже легенькі кислоти. Також зверніть увагу на те, що хлор забирає метали із води, але в цей час краще, щоб солегенератор у вас не працював. Тобто шокове хлорування також присутнє чи можливе при соленій воді. І я вважаю, що раз в тиждень воно навіть обов'язково. Любим шляхом виведіть метали, і тоді ваш солегенератор буде краще працювати, і вода солена з солегенератором буде більш ефективною, кращою, безпечною і так далі, і так далі. У зв'язку з тим, що я тільки що сказав, також важливо використовувати високоякісну сіль. Звучить воно дуже гарно, піщова соль чи та побутова сіль, яку ви можете купити в магазинах, чи підходить вона, чи ні, я не можу сказати. Використовуйте високоякісну сіль, щоб уникнути додаткових забруднювачів у воді. Це перша причина. Тобто сіль, яку ви купуєте, вона має бути для води в басейні.
Це не камінна сіль, яку з природи ви взяли, і вона використовується як при виготовленні їжі і так далі. І так далі. Можливо, це якась сіль, це і є сіль, яка буде мати багато металів або різних домішок, які будуть у нашому басейні, тими моментами, які сприяють появленню плям в воді басейну. Тому високоякісна сіль – це слово не на вкус, щоб вона була високоякісна, а щоб в ній було максимально менше різних добавок. І ще один такий пункт, про який ми говорили – мутна вода. Вода в басейні повинна бути настільки чистою, щоб можна було бачити дрібні деталі на дні басейну. Так, є там показники, є спеціальні прилади, називаються нефелометрами. Але саме такий простий метод, наприклад, використовується в Сполучених Штатах Америки, є така шайба, бачите, вона зовсім невелика, якщо в порівнянні з моїм пальцем. Ви її кидаєте на дно басейну, і коли вона на дні, то ви маєте чітко розлічити червоні і чорні сектори. Так, навряд чи ви зможете прочитати напис NSPF в даному випадку, але ціль, щоб вода була настільки прозора, щоб ви бачили не тільки плитку, не тільки дно, а ще й могли розлічити кольори. Це так про прилади, якими можна оприділяти мутність води. Мутність води зазвичай викликана органічними та неорганічними забруднювачами. Як позбутися органічних забруднювачів? Це регулярне прибирання. Тобто прибираєте басейн від листя, комах та іншого сміття щітками, чим зможете. При необхідності проводьте шокове хлорування для усунення органічних забруднювачів. Переконайтеся, що вона чи ваша система фільтрації працює належним чином. Це важливо. Неорганічні забруднювачі. Ви їх можете аналізувати. Періодично проводьте аналізи води на наявність неорганічних забруднювачів, таких як мідь, залізо, марганець, нітрати, сульфати і так далі. Використовуйте зв'язуючі агенти для видалення металів. Частково зливайте воду з басейну і додавайте свіжу, щоб знизити концентрацію мінералів. Ще хочу все ж таки вернутися трохи до теми неправильної солі. Якість солі має велике значення. Механічно випарена сіль – найкращий вибір, оскільки вона містить менше забруднювачів. І насправді інколи вибирають таблетовану сіль. Так ось я ніколи не казав, що таблетована сіль – це погано. Я просто казав, що якщо вона механічно зроблена без домішків, то можливо вона буде нам підходити. Якщо все ж таки механічно випарена сіль була не тільки спресована, а використовувалися якісь клеї, змішувачі, то напевно це не найкращий вибір. Тому що це все у вас осяде на пластинах, це все у вас може проявитись у вигляді різних плям. Тому, якщо ви не знаєте походження або механіку, як робили таблетовану сіль, то краще використовуйте сипучу сіль. Як перевірити якість солі? Запитувати у постачальників про походження і методи виробництва даної солі. Щотижня тестуйте рівень pH і хлор, щомісяця аналізуйте загальну лужність, жорсткість, кальцію, стабілізатор та метали. І ви виявите, якщо сіль неякісна, то ви це все побачите на цих показниках. Використовуйте засоби спеціально розроблені для басейнів з соленою водою, які не містять сульфати та фосфати. Давайте підсумуємо. Підтримка належного обслуговування та використання високоякісної солі і засобів для обробки води допоможуть забезпечити безпроблемну роботу басейну і задоволення клієнтів. Якщо цікава вам тема чи продовження, бо я на своєму каналі багато вже знімав відео про генератори хлору. Якщо цікава вам ця тема, пишіть в коментарях, що би ви хотіли конкретно почути, які корисні поради, чи, можливо, якісь види генераторів. Взагалі, все, що вас цікавить на тему солена вода, пробую відповісти в окремому відео, якщо напишете, що вас цікавить. Ще я прошу вас пам'ятати, що в країні війна, допомагайте Збройним силам України. Насправді це дуже-дуже важливо. Дякую за перегляд. До наступного відео. Пока-пока.